Повернувшись з війни додому, вони вчаться жити у буденності. Ба більше, наші воїни не бояться розповідати про це. Один з тих, хто поділився своїми заповітними думками та спогадами, став Андрій Усач. Весною 2014 року він воював добровольцем на Сході. У бою за аеропорт у Луганську він втратив ногу та навіть при цьому не зупиняється. Працює над собою, вважає, що про війну потрібно говорити. Щоб люди пам'ятали, завдяки кому вони живуть під мирним небом, щоб люди цінували тих людей, хто йшов за них віддавати життя, за країну їхню. І виховували своїх дітей в такому напрямку, що країна, в якій вони живуть, має бути першочергова. Одним із тих, хто найбільше допомагає ветеранам повернутися до життєвої рутини, є їхні рідні. Наталія – дружина Олександра Герасимчука, який з 2014 року брав участь в АТО. Служив розвідником у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, був двічі поранений. І тепер прикований до інвалідного візка. Багато знайомих таких, як мій чоловік Саша, що є в візку, приходять з війни і нападають духом. Але життя триває. Воно, звісно, інше, яке було до війни і після війни. Але адаптуємося до того, що в нас чекає впереді. А ось Ірина Лепиха родом з Луганської області. Своїм чоловіком вони познайомилися на війні. Розповідає, що окрім фізичної реабілітації, потрібна і психологічна. І вони своїм чоловіком якраз на шляху до неї. Я вважаю, що все-таки третя особа, вона більш... якби зможе спростити нам цей діалог, який, можливо, ми не можемо сказати один одному, але маємо таку потребу. Кожному з тих, хто побував на війні, потрібна наша підтримка. Тож ми, у свою чергу, щонайменше, маємо не забувати та дякувати їм за це. Івана Власюк, Денис Чиж, новини Рівного.